Поки людям приємно дивитися на цицьки, цицьки будуть. Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 112-й випуск в місто Жера. Слово току про здорове споживання в місті. З вами Канада, з вами Україна. Це Ігор Солодрай та Олекса Мельник. Ми удвох сьогодні будемо обговорювати, нарешті, я це дуже люблю, методологію споживання в місті. Привіт усім! Так, Олекса склав план із 8 пунктів і ще кількох додаткових пунктів, і тому сьогодні у нас... Не лякай людей, бо зараз люди вже істерично шукають кнопку «Вилучити цей подкаст! Вилучити!» Ти ж сам сказав, що обожнюєш говорити про методологію. У мене взагалі слово «методологія» асоціюється з університетом, зі старими викладачами, які методично викладають свою методологію з методички. Тому це не страшно. Я думаю, це не всіх лякає. Так, і, до речі, методичність, як і гейство, протиприродня. Тому, якщо ви за традиційні цінності, негайно втікайте, бо зараз ми будемо суперечити вашому природньому прагненню до хаосу. Чекай, ти щойно сказав, що гейство протиприроднє? Мені не почулось? Ти чув ключ, в якому це було сказано? Добре, продовжуй. У природі неможливе існування нічого протиприроднього. Навіть Адік з його ідеями природній. Ага, добре. Добре, продовжуй. Вибач. Насправді, в нашому плані сьогодні тільки 4 пункти. І підпункти тез. І все. Все нормально. Не треба боятися. Добре. Це буде не боляче. Я хотів поскаржитися, насправді, на те, що я втрапив у беклог. Є кілька неадекватних особистостей, які стверджують, що ось запустилося нове покоління, гратися нема у що, купляти сенсу немає. Якщо бажання нема, грошей нема чи часу нема, то а вже ж сенсу купляти консоль нового покоління чи будь-якого іншого немає. Ви не зобов'язані купляти консоль. І ми не наполягаємо. Ну, так. Ми просто радимо, але ви собі там думайте самі. Але гратися реально є у що. І оскільки у мене виник беклог, а беклог, я нагадую, це гріх у нашій релігії в містожирянство, то значить, що їх там не просто є, а їх там забагато. І я з цього беклогу купив, здається, тільки одну гру. Ну добре, дві, тому що Assassin's Creed Valhalla я купив за гроші, а Bugsnax мені дісталася по підписці, але за цю підписку я ж заплатив, так? Так. Скількись там копійок вона для мене таки коштувала. Ти можеш пояснити? Ти, здається, казав, що ти свій беклог вичистив, і ти тепер граєш по черзі. Ну, і ти з чистим листком заходиш на нове покоління консолей. Отака була так, мова. Так, Valhalla так. У тебе планова. В той день, коли з'явилася у мене консоль, мені такі, на тобі Sackboy на огляд, Sony надіслали. Так. На тобі, ну, Valhalla я купив. Bugsnax сходу доступна, тому що підписка. Ну, по підписці вона доступна і вона мені цікава, я її хотів, але я її збирався купити, а тут її роздали. Гаразд. Astro Boy – це гра, яка завантажується автоматично, щойно ти під'єднуєш консоль до інтернету. І це теж крута гра, і це next-genова гра. Я її вже пройшов. Ми її згадували, то вже не буду в подробицях розповідати. Добре, але ти ж не зобов'язаний проходити все, що в тебе тобі доступно безкоштовно. А вже ж. І тому ми запросили до нас у випуск людину, яка користується Xbox Series X, і вона нам розповість, як можна виживати з сервісом підписки. Але, хоч я і не зобов'язаний, але я у все це хочу. У мене є чітко виражене бажання поглинати ці ігри. І в мене була паніка, виник хаос, тому що я у все це хочу грати, часу нема, і я там про щось маю ще огляд написати, а про щось хочеться просто так пограти, і я зрозумів, що стався безлад, я втратив контроль. Таке буває з раціоном. Ти от все плануєш собі харчування, а потім береш і зриваєшся. І це нормально. Бац, з'їздив в Київ у відрядження, так, купити акції, а там Макдональдс, і ти такий... Ну, добре. Ні, це не то. Це не те. Це не те, тому що за той день вихідного я схуд. Тому так можна, так? Не рахується. Макдональдсом теж можна харчуватися, якщо не брати пепсі і не зловживати. Ага. Чи що там у них? Кола. Та-та-та. Значить,
виник хаос. І я зрозумів, що це треба контролювати. Я згадав, що я вже проходив таке, я подолав беклог у Стімі, значить я зможу дрібний цей беклог. Ну, він у мене всього лише з 5 ігор складається. З 5 ігор, які я хочу гратися уже зараз. Добре. Я почав зосереджуватися, я почав якось виділяти на кожну гру конкретну одиницю часу і говорити собі, що оце час конкретно цієї гри. Це дало мені відчуття різноманіття, постійне оновлення. Ми про це вже раніше говорили, що потрібно так планувати своє життя, щоб в тебе були різні активності, і ти не втомлювався від якоїсь із них. І просто увесь час перемикайся. Дві годинки цього, дві годинки того, і так далі. І в мене вийшло так з іграми. А вже ж я через це перестав дивитись серіали, відмовився від кіно, я «Кролика Джоджо» подивився десь 2 тижні тому, все, я забив на цілий пласт контентів. Читати не припинив, читати я залишив собі. Але методичність виробив, ну тобто я вивільнив час з переглядів на відеоігри. «Астро Плейрум» ми з донькою пройшли, це було дуже класно, це доволі складний платформер, але він проходиться. Хоча там є фінальний бос, і він викликав у мене крики, але це досі, ну, взагалі, інших нема. Це найкраща екскурсія гаджетами і консолями PlayStation. Вся гра, вона присвячена тому, що ти добуваєш оці гаджети, і ти всередині самої консолі фентезійної лазиш і вирішуєш якісь проблеми цих Астро. Коротше, хочу нову гру в цій серії, тому що досі поганих ігор там не було. І потроху я почав виїдати цей беклог і скорочувати його. Ну, як і належить, коли ти берешся методично за беклог, відсіюєш те, що гратися не будеш, розставляєш по часу те, що будеш проходити і так далі. Але у мене виникла проблема, бо Assassin's Creed Valhalla виявилася просто титанічною грою. За розмірами? Так, це гра десь на 200 годин. Так. Більшість часу з цього – це сюжет. Там гарантованих 100 годин основного сюжету, і це просто, ну, таких ігор я ще не бачив, це настільки багато, великих. Так. І це вже не плюс, це забагато. Хоча це досі хороший сюжет, він досі на такому ж рівні, як і на початку. Я досі в деяких місцях просто пускаю дрижаки по спині, тому що це потужна постановка, серйозні там діалоги, хороша гра, просто її забагато. Але я собі пообіцяв, що я її повністю вижеру, як і попередні. І виявилося, що я собі залупився на дуже серйозно. Але я продовжую. Ну, не можна увесь час грати в одну велику гру. Треба весь час змінювати. У мене такі великі ігри, вони для фону. І я думав, що в мене Warframe буде для такого фонового споживання. Але Warframe поєднувати з Вальгалою, ну це капець. Ну це неможливо. Але я на себе взяв уже соціальні зобов'язання перед спільнотою, яку я сформував у Warframe. І я мушу з ними взаємодіяти, я мушу приділяти їм час, тому що я поважаю цих людей. Вони дарували мені радість. Ти не згадував, що ти повернувся вже у Warframe. Ти розповідав, що ти попрощався з усіма заради Вальгали. Так, так. А після того ти вже повернувся. Я здав огляд по Вальгалі, і для мене, типу, Вальгала закінчилася як основна гра, і вона для мене тепер фонова. Але там не закінчився основний сюжет. І я його намагаюся добити. А зараз у Вальгалі запустився тимчасовий івент, присвячений Йолю. Почалося святкування Нового року, чи Різдва, чи що там, чи Хануки, ну, всі ці свята, це одне й те саме. Так. Значить, запустилося святкування Йолю в Вальгаллі, і воно триватиме 20 днів. Тобі треба пройти кілька квестів, ну, тобто квести, присвячені святкуванню. Так. Це фестиваль всередині гри. І я ж не можу його пропустити. Його треба грати зараз, тому що зараз відповідний настрій. Це те саме, що піти подивитися сам удома чи міцний горішок. Тому що, ну, такий настрій. І ми так влаштовані, нам потрібні такі вмісти в такий період. Тому я зараз, я вчора врятував головного, одного з головних героїв, це дуже велика сюжетна арка основного сюжету. І тепер буду клопотатися тим, аби відсвяткувати Йоль і все. І кладу гру на паузу. Але вона досі займає час. А ще що, я начаклував собі трошечки ігор різних і обміняв їх у перекупа на колекційне видання Відьмака 3. Ну, я розповідав, що я граюся в третього Відьмака на Nintendo Switch. Так. І я ж не їжджу нікуди.
я сиджу вдома. У мене відрядження стаються не так часто. Зараз найближче відрядження будуть концерти. До речі, концерти у Львові 4-го, у Луцьку 5-го і в Ужгороді 7 січня. Люмос Оркестра буде їздити. Люмос Оркестра буде давати зимові концерти різдвяні. Це буде бомбезно. Ось, і я з ними поїду, і я порахував, що це десь 20 годин я награю за цей час. То ти, мабуть, бо це 4 дні, я буду не вколо. Я страшенно. Nintendo Switch – це найкращий стимулятор подорожей, тому що будь-який натяк на те, що я виходжу за межі свого дому, означає, що все, я вже пакую свій Nintendo Switch, я буду грати, щойно випаде нагода. Ну і у мене Відьмак, тобто уяви собі, у мене Warframe, соціальне зобов'язання, у мене Astro's Playroom, у мене Bugsnax, у мене Assassin's Creed Valhalla і у мене третій Відьмак. Так, багато. І хтось би сказав, чоловіче, ти зараз скаржишся на те, що ти не можеш гратися в ігри, бо їх у тебе забагато, але ж є люди, які не можуть собі і одну купити, а хтось і за електрику не може заплатити. Так, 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 ці аргументи, вони, звісно, можна було би їх застосовувати, але я їх не приймаю. Окей? Ні, то зрозуміло, тобі нема за що взагалі, це навіть коментувати не треба. Типу, у тебе твої проблеми, і вони турбують тебе. Оце дуже важливо, що я не зміг батькам донести. Ага. Тато, мамо, мої проблеми важливі, а вони мені казали, що ні, це дурниці, давай... Ти відвалися, а ми будемо займатися своїми дорослими проблемами. Але тато, мама, мене в школі б'ють, наді мною знущаються. Іди зараз не до цього. От. Коротше, мої проблеми реально проблеми. І я виробив зараз таку методу, при якій у мене нема паніки і нема відчуття хаосу. І при цьому я граю у 4 гри відразу. Так, давай детальніше. В мене виходить приблизно 4 години грання в день. Так. Але у мене не виникає можливості грати поспіль 4 години. Навіть 2 години поспіль я грати не можу. Я можу півтори. Ну, от так у мене влаштована моя психологія. Мені уваги надовше не вистачає. Окей. Ось, але 4 години сумарно за добу нашкребеться. Коли я прокидаюсь, то я або йду грати у Warframe з напарником. Ну, зараз у напарника згоріло щось там у PlayStation, і він відпав. За що я йому дякую? Він тобі полегшив проблему. Так, він зменшив мені навантаження по Warframe. Хоча є люди, з якими я граюся у спільноті нашій Warframe. Так. Значить, зранку я встаю і зараз, раніше трошки у Warframe, але зараз Вальгалу. Добиваю Вальгалу. Граю одну годину Вальгали. За цей час я встигаю пройти половину сюжетної арки. Там такі арки з захоплення регіону. І тобі треба захопити всі регіони країни. Потім я працюю, тра-та-та, і коли донька повертається зі школи, ми після уроків з нею граємося у Bugsnax. Astro's Playroom ми пройшли, перед тим гралися отак у Astro's Playroom. Ми з нею граємося у Bugsnax десь годину, у нас там є певний план, там є сюжет, там є завдання, ми їх виконуємо і йдемо спати. А коли донька лягає спати, то я її типу як колихаю. Вона в ліжечку під ковдрою, а я поруч сиджу з Nintendo Switch і без навушників на динаміках граюся у третього Відьмака. Угу. Я роками не клав доньку спати. А зараз це твоє улюблене заняття. Так, тому що, ну, я пожертвував 30 хвилинами читання. Заради цього. Так, так. Але я ще зараз закінчую гратися в Відьмака і йду 30 хвилин перед сном читати. Але я натомість ці 30 хвилин, які я викинув з вечора, я їх перемістив у туалет. Протягом дня в туалет, і ще в мене є 20 хвилин, коли я чекаю, щоб дівчата спустилися вниз, коли ми йдемо до школи. Цей час ти читаєш. За цей час я читаю. І от я отак там 10, там 20, і в принципі розтасував споживання контенту нормально. І от реально виявилося, що Відьмака отак гарно грати по 30-40 хвилин кожен день, методично. Я реально не забуваю ні керування, ні на чому ми зупинилися, тому що я тиць кнопочку, свіч погас, а гра там на паузі стоїть. Я потім беру свіч, тиць кнопочку, і гра вже далі продовжується, і мені не треба в'їжджати, чекати на завантаження, все дуже легко працює. Періодично я чергую вечір з дитиною у Bugsnax, з вечором гри у Warframe. У Warframe я граю зараз найменше, але все одно граю. Я залишаюся вірний спільноті. І так виходить, що в мене є 4 гри, в які я граюся зараз послідовно, методично.
і в мене є певна мета закінчити. Я вірю в те, що у них є кінець. Ну, Bugs Next абсолютно точно це сюжетна лінійна гра, вона проходиться і закінчується, і там 10 годин. Угу. І ми вже пройшли 10 місій із 12. Ну, тобто, там ще 1-2 сеанси гри і фінал. Assassin's Creed Valhalla – це ще годин 30, але я собі пообіцяв, що я доб'ю оці три гри, не Відьмака. Відьмак в мене буде фоновою грою для колискових. Але оці три гри – Valhalla, Warframe і… Ну, добре, Warframe – ні, його неможливо добити, це ММО. Ну, але мені остання ачівка лишилась у Warframe. Хворий виродок. О, так, я найхворіший виродок. Я дуже цим пишаюсь. Мені дружина часто каже, ти ненормальний. А я встаю, в мене прямо розправляються груди. Такий комплімент. Я відводжу так руки назад, стаю в позу супергероя і кажу, і я цим пишаюся. Значить, я обіцяю, що я доб'ю Valhalla до якогось логічного фіналу, доб'ю Bugs Next і почну грати в нову для себе сюжетну гру, і в мене вже є претендент, це Pillars of Eternity, яку нещодавно роздавали безкоштовно на ПК, а оскільки це ексклюзив ПК, то вже нема сенсу чекати її на консолях, я буду в неї гратися. Слухай, я хочу оцей твій досвід і оце твоє конкретне рішення, твоєї конкретної проблеми з конкретними 4 чи 5 іграми, як з нього отримати... Ну, типу, як методичку, так? Ми ж говоримо про методологію. Ну. Як я це бачу, я спробую описати, а ти скажи, чи правильно, чи ні. Ти спостеріг свій закономірності того, як ти граєшся, так? Тобто, що так. Ти стаєш зранку година, потім ти там попрацював, потім ввечері з дитиною або без дитини, залежно, ну, там, я не знаю, як там в тебе розклад. Ну, тобто, ти подивився на свій розклад, ти побачив, як виглядають слоти часу, в які ти граєшся, і ти взяв те, що ти хочеш пройти, і просто розкинув це по цих слотах. Якось так. Так, але воно розписане за розкладом, і мозок весь час готовий, що от прийшов час, зараз ми... Це так, як і з їжею. Ти налаштовуєшся, що в певний час ти споживаєш певні продукти, і в тебе вже виробляються певні речовини для споживання певних складників цих продуктів. Ну так, так. Режим, насправді, це дуже корисна штука. Це навіть не треба пояснювати, так? І зараз, скільки би часу мені не знадобилося на те, щоб спожити ці 4 гри, це не важливо. Це не важливо, вони, бо є просто режим. Є. Так. Є режим, і знадобиться місяць, ну то буде місяць. Знадобиться тиждень, то тиждень. Але я вже не думаю про це і не нию про те, що от там вийшов Cyberpunk 2077, а я Valhalla ще не добив. Ні, я просто маю план. Я його притримуюся і ні про що не думаю. Я нових ігор не купую і не прагну. Брат до мене підійшов і каже, що тобі подарувати на день народження? Я такий сів, ну, дивись, книжку? Ні, тому що у мене є куплених 10 книжок, які я відклав, і я їх маю прочитати. Угу. Ти мені купиш зараз книжку? Буде 11. Я зрадію. І буде просто збільшення тягаря. Добре. Ігри? Ні, ти диск мені навіть не можеш подарувати для PlayStation, тому що у мене... цифрова, а ключі не продаються для PlayStation. Тому що, не можна подарунок в магазині зробити? Ти не можна. Нема можливості подарувати гру для PlayStation 5. Це якось сумно. Ну, і плюс до того, у мене є ігри. У мене зайняті увесь час. А ще я люблю купляти ігри. Тому, добре, можна подарувати мені гру для Nintendo Switch, але у мене там є Відьмак. На найближчі 200 днів 200 днів мені знадобиться, щоб пройти Відьмака. Ну, 100 годин, по півгодини кожен день, ну, то 200 днів. Я без такої розмови купив би брату светер або горня. Я сьогодні зранку подумав, що, мабуть, що мені шкарпетки потрібні. Ну, це розхідник, він завжди знадобиться. Ти береш 45-й розмір шкарпетки, це не те саме, що купити взуття, тому що, ну, неможливо помилитися зі шкарпетками. Ну, так. Я люблю конструктор, але зараз я мрію про... колекцію Слубан Космос, і я собі пообіцяв, що я куплю цю колекцію з грошей, отриманих з певного проєкту. І інакше не буде, бо інакше не спрацює мотиваційна модель. Uh-huh. І я кажу, що я зараз опинився в таких обставинах, що я не хочу ніяких матеріальних цінностей. Нема нічого, щоб я не міг собі купити з того, що я хочу. І відповідно... І потреби немає, тому що в мене зараз зайнятий весь час. У мене режим неспоживання в місті. Угу. І я сидів і так брата грузив.
Він махнув кабіну і каже: ну, я знаю, що тобі подарувати. Угу. Я зрозумів, що я не спитав його, бо він народився за тиждень до мого дня народження. І... отак. Я... клятий егоїст Олекса. Сьогодні їду розбиратися з братом, що він хоче. Про твій режим я ще хотів сказати. Це рішення ще цікаве тим, що тривалість кожної окремо взятої гри насправді не має значення. Тому що якщо ти закінчив одну з ігор зі списку, в тебе просто звільняється той слот. Збільшується час на решту ігор. Так, той слот, який вона займала. Ну, так, з цього ж списку. Ну, по-перше, так, ти можеш замінювати її іншою грою зі списку, а можеш замість неї щось ставити, так? Тобто в тебе може бути черга з декількох ігор, наприклад. Так. Це цікаво. Коротше, якщо опинитесь в такій ситуації, як Олекса, що матимете дві чи три гри, та які хочете дуже сильно гратися зараз, ви можете зробити, як він, так? Просто подивіться, коли ви граєтесь, і як виглядає ваш розклад грання, тому що, скоріш за все, він у вас є. І просто розкидайте цей список ігор по розкладу. А ще є переконання, яке дуже нав'язують, що нормально погратись можна, коли в тебе є 2 години. Якщо 2 години нема, то нема сенсу запускати. Ну, це дуже залежить від гри. Ну, ні, ну, ти розумієш, мені таку думку нав'язували, і я її притримувався. І тривалий час я відмовлявся гратися, бо нема 2 години, тому ти сидиш тупиш в телефоні годину 40. Та, гортаєш Твіттер. Ну, бо 2 години в тебе нема. Чи Інстаграм. А тепер я розумію, що я можу гратися з будь-якими сесіями будь-якої тривалості, бо я граюся в такі ігри, які це дозволяють. І використовую для цього такі технології, з якими це можливо. І іншим раджу, не треба відкладати можливість отримати задоволення від відеоігор на потім, через те, що от зараз тебе немає достатнього часу. Навчися зразу занурюватись, натиснув кнопку і все, ти занурився в атмосферу. Не вигадуєш, що ти 15 хвилин маєш входити в світ гри. Ні, ти, ну, не виходь з нього. Олексо, треба зауважити, що деякі ігри, мабуть, все-таки вимагають певного занурення, так? Особливо сюжетні. Ну, типу, зайти на 2 хвилини, щоб подивитися шматочок діалогу в якійсь сюжетній грі, це не дуже цікаво, правильно? Щось у цьому цікаво, є. Але ти коли кліпаєш, ти робиш паузу. Звичайно. Я до того, що не треба ставитись до такої поради про занурення, як до догми якоїсь, так? Чи до закону. Треба уважно... Ні, а то не була порада, то була завада. Ця штука мені не давала гратися. Я ж тобі пояснюю, що я роками, через те, що мені казали, що якщо не маєш 2 години на гру, то безглуздо починати. Я роками... Ну, ти в це повірив, і тому це тобі заважало. Так виходить. Та замість того, щоб проаналізувати себе. А тепер я розумію, що я людина, яка і не може 2 години поспіль грати. Я буквально от тільки в Death Stranding 7 годин поспіль грався. А більше в мене такого і не було. Щоб я сів, ну добре, бували ще ігри, які мають загальну тривалість, там 3-4 години. Я їх проходив за один раз. Але це мені допомагали люди, які зі мною сиділи. А сам, отако, наодинці з екраном, я не можу висидіти більше, як 1.5 години. Ну просто, я мушу встати, піти, щось поробити. Так. Ось. І тепер я змирився з тим, що це нормально гратися короткими сесіями, і ніфіга нема проблем з зануренням у світ, бо ти просто в голові тримаєш це все в пам'яті. А, до речі, ще що класно, коли ти перемикаєшся між іграми і платформами, ти запам'ятовуєш різні кнопки і різні керування. Так. Дружина моя скаржилася, що от 2 гри, і вона плутається, там, в одній грі атака такою кнопкою, в іншій грі на цій кнопці стрибок і так далі. Але якщо ти в голові тримаєш кілька схем керування, ну це ж профілактика деменції. Ну, насправді, мозок наш вміє досить швидко перемикатись. Якщо ти звик до... Ну, тобто, інша картинка на екрані, якщо ти достатньо довго в ній перебував, так? Ну, тобто, в одній грі, потім в іншій грі, ти автоматично знаєш, деякі кнопки натискати. Тобто, ти навіть не замислюєшся про це. Це спочатку може бути складно, якщо ти, ну, мало досвіду просто маєш грання. Угу. Щось ще хотів зауважити. А, ти там сказав, що от, не треба думати, що в тебе немає часу. Взагалі, оцей вислів «у мене немає часу», він такий сповнений брехні насправді. Люди це кажуть, коли вони мають на увазі, що їм насправді це або недостатньо цікаво, так, тому що вони не шукали час. Або у них немає достатньо волі на чин.
Або вони не можуть з якоїсь причини, так? Угу. Або не хочуть. Ну, зрозуміло, так? Ну, недостатньо цікаво і не хочуть, це приблизно те саме. Але суть в тому, що коли хтось так каже, зазвичай у відповідь з таким розумінням хитають головою. Типу, а, та, я розумію, в мене теж нема часу. Хоча насправді... Я думаю, це просто людина, яка отак схвально киває, вона теж так часто робить, і таким чином вона підтверджує своє небажання шукати час на щось. Щось таке. Коли тобі, наприклад, пропонують чимось зайнятися, і ти ніби як взагалі не проти, але точно не цього місяця, то замість того, щоб сказати, слухай, я не хочу, або слухай, давай через місяць, ти кажеш, ой, у мене зараз нема часу, я не знаю. Так? Типу, щоб... Угу. Ну, уникнути, як сказати, конфлікту чи що, чи щоб не образити. Щоб не казати ні. Так, це одне, а ще інше, коли ми самі собі кажемо, що в нас немає часу, це часто означає, що ми не знаємо, на що ми його витрачаємо насправді. Так? Угу. Тобто ти можеш казати, що в тебе немає часу, тому що ти там працюєш, скажімо, там 6-8 годин протягом робочого дня, так, і коли ти попрацював, ти втомлений, і тобі важко знайти енергію на щось, що тобі цікаво, і ти робиш щось, ну, якась звичка в тебе є, так, ти можеш там телек дивитися, там YouTube, наприклад, так, або Netflix. Ну, просто якщо зібрати докупи усі моменти, коли ти кажеш, у мене немає часу, то нашкребеться година в день. Точно, так. Або там в соцмережах люди сидять. Ну, тобто, вони кажуть, що в них немає часу, і їм, може, насправді здається, що в них немає часу, але насправді вони просто не знають, на що вони його витрачають. Ось, я, може, навіть, я про це не згадував, напевно, але я влітку почав стежити за своїм часом, ну, буквально, та, я використовую додаток. Оплески, Ігорю! Та-та, дякую. Ну, я хотів про це десь окремо розказати, тому що це нормально так трансформувало мій, ну як, мій день, так? І це цікава штука, але я думаю, зараз ми про це глибоко говорити не будемо. В будь-якому разі, так, остерігайтеся казати нема часу. От наступний раз, коли вам здасться, що ви хочете це сказати, зупиніться і подумайте 3 секунди, в чому насправді проблема, так? Ви, може, насправді ви не хочете це робити. Або є якась інша причина, так? Тому що час є, якщо ти хочеш його знайти. Це завжди так. Угу. У мене є ще одне спостереження. Я би хотів сказати, що мені невигідна сексуальна об'єктивація. Я тривалий час разом з іншими колегами по споживаннях в місті скаржився на те, що ну куди цей світ котиться, у нас забирають сексуалізованих жінок з різних фільмів та відеоігор, де цицьки, де сраки, де усе це. Але, залишаючись досі сексуально активним гетеросексуальним чоловіком, я зрозумів, що мені сексуальна стимуляція потрібна тоді, коли це або стосується мотивації для роботи, ну, жінка мені щось обіцяє, натомість я заробляю їй грошей на це. Ну, не на це, а на те, що їй треба. Ну, або треба по хаті щось нудне зробити, так само жінка мене може вмотивувати. Також сексуальна стимуляція потрібна, коли йдеться про секс. Ну, тобто, ми зараз роздрочуємося, і зараз буде злягання. Окей, це нормально. Але коли я дивлюся драматичний сюжет, серіал, фільм, коли я граюся в ігри, і мене від подій, від емоцій персонажів відволікає срака героїні або срака побічного персонажа, ну, це збиває з пантелику. Те саме з споживанням новин. От я дивився 2 новинні випуски про популярну культуру. І в одному була така сексуалізована жінка, вона на постерах постійно на щось натякала. У випуску вона говорила дуже таким звабливим голосом, і так вона постійно намагалася. Може, тільки так уміє? Може. І була інша, яка абсолютно приваблива, але одягала одяг, який приховував форми, і поводилася просто як людина. Ну, не чоловік, а ну, жінка, нехай. Видно, що вона жінка. Абсолютно зрозуміло, що в неї є груди, що з нею все добре. Вона не потворна, вона не гладка. Просто вона не акцентувала увагу на своїй сексуальності. Угу. І з цих 2 жінок я обрав дивитися новини з другою. Тому що перша, я ніфіга не розумів, що новини. Відволікався. Що я думав про те, як її потрахати.
а не про те, як послухати те, що вона говорить. Ну, може, навіть несвідомо там сильно про це думав, але все одно відволікався. Ні, от коли я про це почав свідомо думати, я тоді вирішив відмовитися, тому що це неефективна витрата мого часу. Бо сексу в мене з нею не буде, вона надто далеко живе, та й у мене дружина. Новини мені потрібні, я прийшов сюди по новини. Слухай, я ти на початку щось таке сказав, ой, немає там срак, немає. То як немає? Ціла купа. Мені здається, вся популярна культура сьогодні навпаки дуже легко зараз робить. Іде боротьба із сексуальною об'єктивацією. І в кіно дедалі частіше з'являються жіночі героїні вже не молоді. Є багато вже немолодих жінок, бо донедавна було табу. Чоловіка старого показувати можна, бо, типу, він виглядає нормально. А стара жінка виглядає вже, о, ні. Бо старий чоловік ще може бути заплідником, а стара жінка мамою бути вже не може. Ну, типу, я не помічав такого. Типу, я багато в багатьох фільмах бачив старих жінок. Інколи це навіть важливі персонажі. Зараз збільшилася кількість. У мене нема такого враження, що немає, ну, що дійсно була така. Такий розподіл, чи як сказати. Ну, він був. Дорогу давали більш молодим жінкам, а старші вони вже сходили. Ні, ну тут може банальна причина бути, що на молодих жінок значно більше людей хоче піти подивитися в кіно, наприклад. Ну так, але це треба змінити, тому що важливим є донесення якоїсь актори. А, до речі, я чого про це подумав? Я дивився «Кролика Джоджо», і там є актриса Скарлетт Йоганссон. А, оця? Так, зараз. І що? Ну, ця, що в цих була, в месниках. Так, от в месниках вони увесь час, от ти подивися, яка це кацапка красива, ах, яка ж вона зваблива, як вона нахилилася, ах, як тож вона вигнулася. Тож так і задумано, хіба ні? Ну, так, але дивлюся, я вже навіть думати не можу говорити, бо я тільки згадав, розумієш? Коротше, я коли дивився Марвелівщину з її участю, то це був шмат м'яса звабливого, і все. Там людини не було за цим. Але коли я подивився кролика Джоджо, а вона там одягнута увесь час в такі вільні вбрання, там не видно фігури, то акцент був на акторській грі. Вона говорила, вона рухалася, в неї розкішна пластика, вона перевтілювалася, вона у всесвіті фільму робила акторство. Тобто це актриса, яка грає людину, яка ще щось грає всередині. І вона перевтілювалася на ходу, і це було грандіозно. Я верещав від того, як талановито Скарлетт Йоханссон грає. Добре. Це дуже хороша актриса. Але до кролика Джоджо я цього не бачив. Ну, я можу це тільки підтвердити. Мені сподобався оцей фільм «Marriage Story». Я, здається, про нього розказував навіть. І вона там грає, ну, жінку, так? Ту, що в головній ролі. І там теж ніякої сексуальної об'єктивації, та? Я цього взагалі не бачив. Вона там грає просто, ну, як... Жінку не як сексуальний об'єкт, так? А жінку як особистість. Жінку як персону. Я досі виступаю за те, що не можна розвивати лояльність до гладких людей. Ми не можемо собі дозволяти знущатися з гладких людей, але ми повинні всім суспільством зійтись на тому, що нам з ожирінням боротися треба. Бо це невигідно нам. Є люди хворі, ми це маємо розуміти, ми маємо до цього ставитися з, ну, не знаю, з повагою, з терпінням, так? Але розвивати лояльне ставлення до образу повної людини не можна, так? Але люди не сексуальні, люди з неяскраво вираженими вторинними сексуальними ознаками, там випуклі сідниці і цицьки, чи там перекачені чоловіки. Перекаченість – це є вторинною сексуальною ознакою? Ні. Ну, це те, що в популярній культурі люди вважають є сексуально привабливим. Ось. До речі, тривале тренування знижує трошки лібідо, тому що ти весь час втомлений. Ну та, щось в цьому є. Нормально, якщо у кіно і відеоіграх не буде сексуальних шматків м'яса. Я зрозумів, що мені дуже подобається нова Лара Крофт. Саме через те, що я не втомлювався від оцього подразнення сексуального. Бо вона там не є сексуально привабливою жінкою. Так само у кіно вона ще менш приваблива. І це нормально, це абсолютно прийнятно. І зараз виходить гра Returnal, ексклюзив PlayStation 5. І там жінка така схожа на Бріану із «Гри престолів», головна героїня. Ну, вона астронавтка. Астронавтка не мала би бути людиною з надлишком плоті.
Вона цілком собі нормально виглядає, але в неї зовнішність не модельна. Так, і вона від цього виглядає дуже живою. І вона мені не заважатиме гратися. Я люблю все одно гратися за жінок, хоча я вже тепер не зовсім впевнений, тому що якщо я проти сексуальної об'єктивації, то чому я люблю грати за жінок? Це ознака того, що я сам хочу бути жінкою, Олексо, чи ні? Не за цей, не занурююся в ці думки краще. Я зрозумів, чому мені не вигідна сексуальна об'єктивація, і побачив, яку вигоду я отримую, коли жінку від мене трохи приховують. Але в цього ж є інший радикальний край. Можна скотитися до ісламського світу і ховати жінок повністю. Так, я розумію, про що ти говориш. Ну, насправді, з всього, що ти розповів, головну тезу, яку я зрозумів, це що коли сексуальність жінки надто виражена в якомусь творі, так, у фільмі чи в грі, ти відволікаєшся від основного вмісту, так? Так. Ну, якщо тільки це не еротична гра чи еротичний фільм, та, тоді це має сенс. Ну тоді це виправдано, так. Так. А якщо це там гра, в якій ти валиш монстрів, то цицьки тебе тільки відволікають. От. А є така гра. Але я розумію цю проблему, так? І я з тобою згоден, що якщо ти якщо ти хочеш усунути це, так, оцю заваду, оце відволікання, то, мабуть, в тебе має бути така опція, так? Але з іншого боку, я і розумію, чому актриси зазвичай гарні, та, і сексуально привабливі, і молоді. Чому в фентезійних іграх, коли ти створюєш персонажа, є там цицько-слайдер чи ще щось таке. Так, я розумію, чому так. Тому що молоді хлопці і підлітки, їм буде дуже цікаво. Це розумієш? Провокує придбання. Так, ну і тому ми від цього ніде не дінемось. Поки людям приємно дивитися на цицьки, цицьки будуть. Угу. Якось так. Так я не проти. Ти мене не почув. Я не проти цицьок. Розумієш? Та ж Скарлетт Йоганссон абсолютно нормально в одному фільмі могла би бути як актриса, так і об'єкт жадання. Так. Але це має бути виправдано. А оці, як її, чорні вдові, ну геть незручно ходити в тому вбранні. Це вбрання незручне для того, для тих місій, які вони виконують. Але вона в ньому ходить, тому що ми маємо бачити її форми. Ну, в неї принаймні ще... Добре, я не буду це зараз закінчувати. Коротше, капець, в голові тільки ця форма. Ну, слухай, що ти хотів би змінити, так? Можеш сформулювати, щоб я до кінця зрозумів твою думку? Змінити? Так, от в іграх, в фільмах, в популярній культурі. Та ні, я змінювати, напевно, нічого не буду. Я відмовлятимуся від таких вмістів. Так я вже це роблю. Я відмовляюся від тих вмістів, які дають мені сексуальну стимуляцію, але це заважає сприймати основний вміст. Коли я хочу подивитись порно, то я дивлюсь порно. Я сюди конкретно прийшов по ці образи, по ці емоції, по ці переживання. Але коли я хочу подивитися драматичну історію, чи подивитися якийсь блокбастер, битву, розумієш, мені секс заважає дивитися на битву. Скільки фільмів хороших я пропустив через те, що ми сіли дивитися кіно і потрахались, замість того, щоб подивитись кіно. Ні, ну та, це проблема, але з іншого боку, багато історій, так, якщо взяти якусь драматичну історію, яку автор поклав там на фільм, наприклад, і вона містить романтичну лінію, так, і там є секс, то що, його не показувати? Це теж відкрите питання. Ні, і секс показувати, і оголеність показувати, але в момент, коли у нас є тільки це. Коли розумієш? Це доречно, коли все, я зрозумів. Увага зосереджена саме на сексуальній складовій, то там має бути нічого, крім сексуальності. Тобто це еротична сцена. Ми цим розуміємо, що ці люди трахаються, злягаються, кохаються. Дивись, є приклад з грою Wolfenstein. Перезапуск, гра, не пам'ятаю, 16-го року. Ти граєш за суворого Блашковича, і є там одна еротична сцена, де Блашкович порає свою дружину. І це не кохання, це суто такий армійський секс, бо вони військові побратими, він зі своєю дружиною. І це секс напередодні самовбивчої місії. Вони йдуть на смерть. І цей секс, попри те, що він такий суворий, що там валяться речі, що вони навіть до кінця не роздяглися, що він просто присунув її, розумієш? Цей секс все одно сповнений ніжності, він сповнений прагнення до життя. І попри те, що я бачу, а вони там цицьку не показали,
Там цицьку не показали, але це дуже відверта сцена. І це дуже грамотна сцена. Я розумію цих персонажів. Я розумію, наскільки їм страшно. І я розумію, що у них все одно є прагнення до життя. Що вони йдуть не шукати смерті. Вони жити хочуть. І вони воюють заради того, аби подолати оцих нацистів, аби перекрити їм можливість існувати в майбутньому. Я цей приклад кожен раз вставляю, коли зачіпається секс. Що, яскраві сексуальні образи не обов'язкові для того, щоб передати емоційно сильну сексуальну сцену, якось так. Секс має бути. Ми всі живі люди, так. І ми ним мотивуємося, але його треба прикручувати в ті моменти, коли має бути емоційно навантажена сцена. Так. Чи так. Коли має розповідатись якась історія. І є приклади, коли це вдало зроблено. І я радий, що зараз відбувається боротьба із сексуальною об'єктивацією. Тому що через це, мабуть, зросте цінність еротичного моменту. Можливо, ну тут, бачиш, багато з цих борців, вони... переходять межу, вони зловживають, так. Не мають такої позиції, як в тебе, так. Вони кажуть, не можна і все. І все, знаєш? І це не виправдано, так? Ти сам пояснив, що є місця, де це доречно, тому що ми люди, і ми займаємося сексом, ми знаємо, що це є, навіщо це ховати. Правильно? Угу. Якщо тебе послухати, то складається враження, що коли тобі доводиться спілкуватися з молодою, гарною, сексуально привабливою дівчиною, то ти не можеш. Це викликає дуже неприємне відчуття, тому що це весь час як крізь кисіль пробирається. В тебе дуже звужується увага. І ти, так, це людина, вона говорить слова складаються у змісти. Дивись в очі, дивись в очі. Я зрозумів тебе. А потім, ти розумієш, ти з цим живеш, так? Зараз ми нову тему починаємо. Ти з цим живеш, ти такий народився. Ти це не вибирав, ти це не йшов по вулиці, підняв. Оце, як це, лібідо, ну дайте мені його сюди. Ти з цим живеш, а потім тобі розказують, чоловік має стримуватися, чоловік має терпіти. Контролювати курва. Себе. А може давайте просто тоді ми не будемо спілкуватися і не буде виникати оцих проблем, бо вони є. І з цим треба якось бути. Я живу і борюсь, але через те, що це так незручно спілкуватися з молодими жінками, я уникаю спілкування з молодими жінками, я з ними стаю грубіяном. Я буркаю і говорю односкладовими словами. Так. Ні. Тому що на більше не вистачає інтелектуальної потужності. І коли ти починаєш говорити, слина тече. Розумієш? Слина тече, бо все, в тебе вже ввімкнувся апетит, ти хочеш споживати. Твій організм не розуміє, що існують певні домовленості соціальні, та ж таки дружина, про яку згадувалося, що існують якісь норми поведінки. Для організму цього нема. Є я, статево зрілий чоловік, і ось... цілком собі придатна для запліднення жінка. Це як Рамштайн співав, так? Ну так ми влаштовані. І я з цим живу. І я починаю говорити, так, ні. Ну ти знаєш, я можу зі свого боку сказати, я розумію, про що ти говориш, так, очевидно. Я думаю, кожен чоловік сексуально активний, сексуально активний, навіть підліток, та, це розуміє оцей потяг і оці емоції. Підліток особливо сильно розуміє. Підліток особливо, так. Але я... помітив, що ти можеш це якось перемкнути. Ну, може, це залежить від того, наскільки ти там сексуально вдоволений і насичений, так? Але в якийсь момент, особливо, якщо, наприклад, треба працювати з людиною і постійно спілкуватися, так? Там, навіть вживу, то в якийсь момент ти припиняєш сприймати, людину цю, так? Цю жінку, як сексуальний об'єкт, а ти її сприймаєш саме от як колегу, так? Ну, тобто це залежить від ваших, від того, як виглядають ваші взаємини, так? Ну, грубо кажучи, ти з нею говорив 5000 разів, і ви не потрахалися. То все, ви вже не потрахали. Ну, окей, не можна так сказати, звісно. У мене, мій захисний механізм працює інакше. Я просто починаю шукати в цієї людини недоліки, принижувати її, і для себе роблю висновок, що вона тупа. Це абсолютно неправда, але я такий висновок роблю, вона не приваблива. Тобто вона може бути зовні приваблива, але в неї є вада, вона тупа. Але це я собі придумав. Тобто ти захищаєш себе тим, що ти робиш її непривабливою, так? Щось таке. Але я це не роблю осмислено, зрозумій мене, що це не контрольовано. Так.
Ну, цікава тема. В тебе ще там якийсь пункт? 13-й. Я хочу привітати всіх українців зі святом Миколая. Це у нас не релігійне свято. Ні. Я дуже люблю це свято, тому що це запуск, по суті, циклу зимових свят. В українців він отакий. Хоча у харків'ян, от у мене є тренер з Харкова, то він, ну, про існування Миколая знає, про цю традицію знає, але каже, що у них так не роблять. У них тільки дідусь Мороз під ялинку приносить подарунки. Ага. Подарки. І ми відсвяткували. В нас сім'я намагається якось виробити систему, бо з одного боку ми дитині вчимо, що Бог – це казковий персонаж на рівні з іншими, там, Зевсами і тому подібне. Тобто він об'єктивно існує в нашій суб'єктивній реальності. І разом з тим ми хочемо, щоб у неї був Миколай. А Миколай – це, типу, його забрали собі християни. Ну, ми їй розказуємо, що це була така реальна постать, що він задав таку звичку, і я їй кажу, що він давно вмер. І я їй кажу, що це дух такий, ну, це таке почування, це така ідея. Тобто ти намагаєшся раціонально пояснити, що це таке, а не казати їй, що це казковий персонаж, і він дійсно прийде і покладе подарунки. Ну, я їй намагаюся пояснити те, що я відчуваю і розумію стосовно Миколая, тому що я ж об'єктивно усвідомлюю, що Миколая нема. Так. Але ж він є. У наших серцях. Ми створили цю віртуальну особистість, яка все одно присутня. Навіть попри те, що ми знаємо, що ми самі виконуємо цю роль, але ми відчуваємо присутність такого духа. Але ми його відчуваємо так, як ми відчуваємо присутність Гаррі Поттера. Ну, прошу мене зрозуміти. Ми ж віримо в існування Гаррі Поттера. Ми відчуваємо цього хлопчика, ми відчуваємо цю казку. Кожен раз, як зазираємо в книжку, чи знову дивимося фільми, ми, ну, обманюємося. І так само ми обманюємося з Миколаєм. І от я з дитиною веду діалог, дитина мені заперечує. Вона каже, що він є. Де він живе, вона знає. Що він любить їсти і все таке. Ну, вона написала листа до Миколая, я їй взяв свою дорогезну листівку, відірвав від серця і написав на цій листівці відповідь від Миколая, що все нормально, листа отримав, молодець. Так вона написала відповідь у відповідь. Що там було? Дякую, що приходив, але там ще мамі треба подарунки, і татові, ти дивися, там не той во. І ми почали з нею переписуватись. Ми обмінялися листами, відродили трошки епістолярний жанр, це було цікаво. Потім ми щось пішли на закупи, накупили трохи речей, таких всяких дрібниць, які довго відкладали, але тут купили і кажемо дитині, от Миколай заскакував, заніс нам подарунки. Вона така пройшла по квартирі, так він все купив тільки вам, а мені? Ну, ми їй пояснили, що до 19 грудня треба чекати, тому що от він тільки 19-го приходить. Коротше, я так зрозумів, тобі не вдалося переконати дитину, що це ідея, та? Вона все одно вірить, що він існує. Не вдалося, але я себе застрахував, що вона мені не скаже, що ви мені брехали. Це важливо, мабуть, але я ще про інше думаю. Я, звісно, не дуже багато знаю про дитячу психологію, так? Але, можливо, дитина, ну, не може зразу осягнути саме, що це ідея, так? Їй потрібен цей персонаж, щоб зрозуміти, як це працює. Розумієш, що ну, я не на увазі? Я їй поясню. Ну, у неї є вигадані друзі. Вона їх уже почала малювати. Я вже знаю, як вони виглядають. Моторошно. І я їй поясню, що це так само. Так. Що Миколай – це так само. Тобто ми віримо в нього, ми з ним спілкуємося, ми з ним граємось. Але це все елемент гри. І він існує в уяві. Так. Але вона ще простір снів плутає з дійсністю. Я хочу сказати, що, можливо, це просто такий щабель розвитку, так? Угу. Дитина має пройти через це, поки вона росте і розвивається. Їй важко зрозуміти, що таке дух Миколая, та? Як ми його називаємо, такий. А конкретний – це зрозуміло. Я там навіть у Інстаграмі та Фейсбуці постив фоточку, як дружина з дитиною пекли пряники для Миколая. І моя дружина дуже багато на ці свої пряники наговорювала, але вони вийшли бомбезні. Це ідея дитини, вона давно купила з дружиною формочки цих чоловічків. Так, так. Печивкові чоловічки. Моя дружина теж таким бавиться, так. От, і вони удвох місили, і дитина навіть мила посуд. Вперше в своєму житті вона мила посуд. І я так люблю, бо в моєї дитини є два режими. Режим «тато-мама не бачать».
і режим «тато-мама бачить». Це так, як з котами. В режимі «тато-мама бачить» вона поводиться як дитина. В неї є модель поведінки, вона там мі-мі-мі або вона капризує, але коли обставини стають суворими, вона відразу стає дорослою. Угу. Я це вже бачив не раз. Вона припиняє оце кривлятися, мімікрувати, в неї відразу стають зграбні рухи рук і ніг, і вона починає виживати. І коли йшлося про заготівлю пряників для Миколая, то вона була отакою. Суворою, серйозною. Методичною. Методичною, так. І вона пішла мила посуд. І зграбності шестирічної дитини досить, щоб мити посуд. І вона навіть малювала глазуррю на пряниках візерунки. Там очки, елементи одягу. І в неї все виходило. Так. Розумієш? І тут я дивлюсь, люди, вона вірить. Вона вірить в Миколая і ставиться до цього дуже серйозно. І це жахливо, тому що я весь час борюся з християнством в голові, навіть у себе. І розумію, що це геть неможливо, тому що це в нас анатомічно присутнє. І ти це не вивітриш, не виб'єш, не витравиш, не виженеш, не обманеш. Питання воно є. В тому, чи варто. Тому що от сам подивись на свою дитину, так? Що мотивує її робити? Це було ефективно. Так. Віра в Миколая. Добрі речі, правильно? От. І ну, плюс не ти добрі, її... а просто бути ефективною. Вона ефективна стає. Так, ну і знову ж таки, ти ж не нав'язував їй це, так? Ну можна сказати, що культура нав'язує, там інші діти, там популярна культура. Але ідея Миколая, вона ж непогана. Так? Угу. Так як, в принципі, і ідея любити ближнього свого теж непогана. Так. Так, радий. Ну, взагалі, листування – це цікавий досвід, та ще й з дитиною. Цікаво було б ці листи побачити, насправді. Ні, та вони дуже короткі. Я ж старався писати так, щоб вона могла сама прочитати. Вона ж уже читає сама. І моя дитина вже бере книжки, сидить, може там годину сидіти і сторінку прочитати. Класно. Сама. Класно. Її ніхто не змушує, це класно. Я спостеріг оцей серіал «Королевовий гамбіт» і зрозумів, що у нас немає нашого серіалу про 60-ті, 70-ті. Ну, радянські тільки є якісь, напевно. Наш український погляд. Угу. Я зрозумів. Розумієш? Сучасний серіал про цю епоху. Зараз усі дрочать на цю епоху, і на 80-ті теж, але у нас є епоха фанку. У нас є український фанк, це дуже крутий феномен. І там був велетенський пласт культури, який було, ну, втрачено, забуто. Мені соромно казати, але я поняття не маю про що ти. Є документалка про український фанк, глянь. Але я би хотів побачити художній серіал про фанк. І я хотів би побачити його в позитивному ключі. І я розумію, наскільки ця ідея жахлива. Тому що, як можна зняти сюжет про життя українців у Радянському Союзі, і там щось хороше. Ну як? Береш і знімаєш. Тобто це ви пропагуєте Радянський Союз як щось хороше? Не але думаю. Але йдеться не про це. Це знаєш, це як знімати, там, не знаю, фільм про нацистів, та? Кролик Джоджо. І якщо ти знімаєш фільм, події якого відбуваються в нацистській Німеччині, то він виправдовує нацистську Німеччину. Це ж не так працює. Угу. Я думаю, можна таке зробити. Я зрозумів, що нам треба розповісти, тому що ми там жили, і нам було там добре. Всупереч тому, що робила держава. Ми могли кохатися, ми могли творити і творити гарні речі. Ми не тільки страждали. І зараз я розумію, що звучу як оті підараси, які розказують, що був смачний пломбір в совку. Ні, я не про це. Я про те, що там були діти. І діти не знали про деспотичний світ, вони не знали про суворість. Є чудова книжка «Кіндерланд» про хлопчика, який жив напередодні розвалу Берлінської стіни. І от що він там переживав? Так, ти згадував вже. Ось, я би хотів такі історії. От нас є «Тореадори з Васюківки», Всеволода Нестайка. Угу. Вона про школярів Радянського Союзу, які ну не знають про... Там вони іноді помічають то міліціонера, то... солдатів. Але вони не знають про жахливий світ, про розстріляних людей, про закатованих українців. Вони цього всього не бачать. Я би хотів серіал, який би міг якось пройти так, щоб показати
Ну, це теж мене на це надихнув фільм «Кролик Джоджо», тому що він показує оце, от те, що я хочу. Бо він показує світ нацизму очима дитини, і цей не жахливий світ. Хоча цей світ жахливий, він катастрофічний, і він призвів до страшних речей, які потім тебе б'ють просто обухом по потилиці, коли ти до них доходиш. І я би хотів побачити такий сюжет про нас. Я не хочу, щоб це було скиглення про жертовність українського народу. Треба забути цю срану жертовність. Ми маємо бути хижаками. Слухай, нас мають боятися. Не хочу цей здатися дивним, але так бери, знімай. Ну, так, так. Типу, можливо. Чисто теоретично взяти такий проект на себе, я думаю, можна. Але тямиш, мабуть, що я за юний для цього. Треба, щоб брався... А, ти маєш на увазі, що ти не бачив цього всього. Брався той... Нам потрібен наш Стівен Кінг. Який би міг оспівати золоту епоху там культури. Хоча, я не знаю, чи в українців була колись золота епоха. Які роки можна вважати розквітом українства? Бо ми увесь час боремося з окупантами. Була ж українізація на початку 20-х, здається, так? Коли ще Радянський Союз не ввімкнув свою тоталітарну яка була машину. Зроблена просто для того, щоб виявити особливо радикально налаштованих націоналістів. Так, це було націоналістів. Дуже коротко, але поки вона була... То було непогано. Ну, типу як, в культурному плані принаймні. Ну, я вже... в нас є фільм «Гуцулка Ксеня», який показує от приблизно те, що я хотів би. Угу. Але вони живуть до приходу Радянського Союзу. Фільм закінчується словами, що «а потім сталася срака, все». Ну, десь так і було. Словом, я закидаю цю ідею, подумайте про те, чи можна було би побачити такий фільм, серіал про 60-ті, 70-ті, в яких живуть українці. І живуть вони... своїм, ну, мирним життям. Серіал не про борців за волю українського народу, а просто про цивільних людей, які теж жили. І вони не злочинці від того, що вони не були борцями за волю України. Я не зміг, Ігоре, я не зміг сказати те, що я хотів сказати. Прозвучало все одно, як я стверджую, що там був смачний пломбір. Ну, це проблема, тому що, як, чомусь, якщо ти не любиш Радянський Союз, так? Ну, як не любиш. Ну, типу, ти ставишся негативно до цього явища в історії. То, як тільки хтось хоча б здалеку десь згадує, що в той період відбулося щось хоча б трохи позитивне, тебе зразу сприймають як людину, яка от говорить про пломбір, хоча це не так. Угу. Ось. Та я сам себе так сприймаю. Та отож. Ну, тобто, треба все-таки розділяти, та? Деякі речі відбувалися через існування Радянського Союзу, та? І більшість з них, напевно, негативні, та? А деякі всупереч. Деякі всупереч. Тому треба розрізняти. Але я думаю, що можна було би показати, що недолуга влада, недолугі чиновники, жорстокі НКВСівці, всі ці речі є, але незважаючи на них, наш потяг їде. Ми кохаємось, ми розмножуємось, ми працюємо, ми творимо, і хоча там всюди оцей буремний світ відбувається, але ми створили своє добро, і ми захищаємо, наприклад, дитину, так як це було у Роберто Беніні у «Життя прекрасне», і так як це було у кролика Джоджо Тайки Вайтіті. Я зміг вимовити всі ці слова в одному реченні і не затнутися. Який я молодець. Я пишаюся тобою, Олексо. Ти молодець. Сподіваюся, я нічиє ім'я не наплутав, тому що я це люблю. Ну, в мене є ще вмісти порадити. Багато? Ну, буквально два. Ну, давай, поїхали. Гаразд, Ігор сьогодні добрий, ні, ну, тому типу, що ж... в нього є цілий тиждень на монтаж. Отже, я не закінчив, але зовсім скоро закінчу гру Bugsnax. Це гра, яка вийшла на запуску покоління PlayStation 5, хоча вона доступна і на PlayStation 4, але максимальні можливості гри розкриваються на PlayStation 5, тому що вона підтримує геймпад DualSense. Ця гра виглядає зовсім не так, якою вона є насправді. І реклама в неї була теж такою, що ти дивишся, що? Не дуже розумію. А як, от і я теж. Так, дивився на ці ролики, не дуже розумію, що. А коли я в неї пограв, то виявилося, що, по-перше, це гра, в яку безпечно грати дитині, але разом з тим у ній сюжет рівня Lost. Ого, навіть так? В ній, як на мене, оригінальні механіки, і в цій грі реалізовано систему живого біому, чи як живої фауни. Тут є 100 різних видів живих організмів, вони мають свій раціон,
люблять щось. Вони чогось бояться, вони чогось прагнуть, у них є свій маршрут і свої вороги. І відбувається симуляція, коли різні істоти в одному просторі починають там зустрічатися, зіштовхуватися, полювати одне на одного. І ще ти, це цікаво. І ще ти можеш їх між собою стравлювати, коли тобі треба когось вполювати. В різних істот є, ну, якісь повзають по стінах, якісь літають, якісь лазять, якісь під воду, якісь ховаються в землю, закопуються, якісь в кущики ховаються, якісь вміють стріляти вогнем, якісь вміють бодатися і тому подібне. І тобі це все треба знати. Але звучить страшно, так? Але воно геть просто грається. Повірте мені, я експерт з простоти. І я казав про сюжет. Це гра сюжетно орієнтована. Тобто мені ще здавалося, що це буде така сувора пісочниця, в якій треба буде задрочувати багато всякого. Але ні, тут можна спіймати 100 живих істот, але для проходження сюжету треба зібрати менше половини. Проте тобі постійно дають завдання оцю одну штуку принеси мені. І все. При цьому тобі треба кожен раз вивчити нову поведінку істоти і придумати новий спосіб її ловити. А там в тебе, не пам'ятаю, 6 різних інструментів. Пулялка, рогатка, безпосередньо пастка з сіткою, сачок і тому подібні речі. І ти це все комбінуєш для того, щоб їх ловити. Але у всесвіті Bugsnax нема людей. Тут хрумби. Цей світ населений расою хрумбів. Вони схожі такі на моржів, які ходять прямо. А історія розповідає про пригоди групи колонізаторів, які висадилися на екзотичний острів. На цьому острові живуть жуконямки. Жуконямки – це оці істоти, про які я казав, що їх треба ловити. Це, якщо взяти жуконямку і розрізати, то всередині в неї буде нямка. Логічно. В неї нема нутрощів, і вони не розмножуються. Але при цьому це живі організми, які лазять, їдять і все таке. Це дуже таємнича штука. Але по суті, наприклад, там є морквак. Це морква-червак. Це червак-морква. Угу. Ти ходиш, а в тебе морква, яка поводиться як хробак. І він повзає по поверхні. Але якщо ти візьмеш його їсти, то це буде морква. Прикольно. Якщо розріжеш, там не буде ніяких органів. Тобто цим самим вони захистили нас від міркувань про те, що воно страждає, воно відчуває. Це не потвора Франкенштайна, як могло здатися на початку. Але це і не керолівська ця наркотична пригода про Алісу. Mm-hmm. Бо там Керол через наркотрипи розповів про нездале суспільство Англії. От так можна пояснити. А тут це не про те. Це реально хороший сюжет, який не є метафорою про щось. Він є тим, чим він є насправді. От як бачиш, так воно і є. Ці жуконямки, вони ще мають дуже цікаву властивість. Якщо хрумб з'їдає жуконямку, то частина його тіла перетворюється на щось із цієї жуконямки. Типу, з'їдаєш хробака моркву і рука стає морквою? Так. Не розумію, навіщо це. Ну, мутація відбувається така. І це дарує тобі певні властивості. Ну, там, наприклад, ми їли... Щось я там згодував одному чуваку, і в нього сильно зросла сила рук. І він зміг там... Підняти щось. Підняти будинок. Там можна інші характеристики, хоча це не є механікою гри. Їсти жуконямки для зміни параметрів свого персонажа не треба. У головного героя гри взагалі алергія на жуконямки. Він їх їсти не може. Він їх годує іншим персонажам. Ясно. Ніфіга не ясно. Це пояснити геть неможливо, але ця гра не перевантажує інформацією. Угу. Ти зазвичай граєшся на одній локації, і це дуже маленька локація, там буквально 100 квадратних метрів. І на цій локації є 15-20 жуконямок різних. І для виконання завдання в цій локації, в тебе у цій локації є все необхідне. Ну, це зручно. Вона реально доступна. І я ще раз нагадую, що тут сюжет рівня Lost. Ти за сюжетом гри живеш у таборі оцих поселенців на острові. Частина з них досліджує острів, частина обслуговує тих, хто досліджує. Але тут стався скандал, всі розбіглися, розсварилися.
І твоє завдання – зібрати знову всіх учасників експедиції, знову в таборі, всіх 12 персонажів, і розібратися, куди зникла очільниця цієї експедиції, Лізбер. І що, теж є таємнича лабораторія з таємничими експериментами і подорожами в часі? Пограй і дізнаєшся. Добре. Там є кілька науковців, там дуже цікаво. Була сцена, де ми зібралися увечері, я зібрав уже 9 персонажів, ми сіли біля багаття і на ніч розповідали страшилки. Ми втрьох, вся сім'я моя сиділа, за цим спостерігала. І як же ж мене висадила ця страшилка? І реально, на мене нагнали жаху. Мені було страшно. А вони просто розповідали історії. І вони майстерно через діалоги змогли розіграти відчуття страху. А потім ще й страх стався в самій реальності гри. Угу. Тобто вони, ну, класичний прийом, коли розповідають про те, що жахливий маньяк прокрався тієї і ночі. Тут він залазить, і тут раптом з'являється та залазить. Тут це було і... Тут серйозний сюжет, він не сатиричний, не гумористичний, хоча, ще раз кажу, що попри те, що для дорослого тут цікаво, дитині тут безпечно. Так, тут є гомосексуальна пара, і, по-моєму, навіть не одна, хоча я не впевнений. Дружина каже, що я знову, ну, мені всюди вважаються геї, тому що я навигадував. Але там є, наприклад, Лізберт і Егебель, вони цілувались, я бачив. І Лізберт, ну, це дві жінки, але як їх сприймати? Вони хрумби, вони не люди. Може, у хрумбів так воно і є, може, навіть жінки розмножуються, ну, не знаю. Вони ходять, по-моєму, я не пам'ятаю, чи вони одягнуті. Та це хіба важливо, Олекс, не переживай. У них шерсть взагалі, у них шерсть. Коротше, я рекомендую цю гру, вона значно простіша, ніж здається з рекламних роликів, і вона і в сприйнятті сюжету, і в геймплеї. Угу. Вона не потребує бути експертом. Дитина теж може це опанувати. Ясно. Нагадай, це ексклюзив PS5, правильно? Ні-ні, вона і на PlayStation 4 теж виходила, але це ексклюзив PlayStation. Ну, на PlayStation 5 є підтримка DualSense, тому раджу грати там. Поза минулого випуску я згадував, що почав дивитися серіал Electric Dreams. Mm-hmm. Точніше, повна назва Філіп Кей Дікс Electric Dreams, якось так. Філіп Кей Дік – це письменник відомий, американський. Американський, здається, я ж не помиляюся тут. І він вважається батьком кіберпанку, він написав багато книг, ну, в такому жанрі, так? І цей серіал – це, наскільки я розумію, історії по його оповіданнях екранізовані. Він чимось нагадує, насправді, «Чорне дзеркало», як мінімум за формою, тому що кожна серія – це окрема історія, яка взагалі не пов'язана ні з якою іншою, але, ну як взагалі, тільки побічно такими маленькими деталями, які дозволяють тобі з'єднати деякі події в один світ. Він ніби як про кіберпанк, тому що найкіберпанковіша серія, яка там була, це серія про телепатів. Це було дуже цікаво. Але чим він мене зачепив? Деякі серії я просто не зрозумів. Наприклад, серія там, де створювали штучних людей, наскільки я зрозумів, із навчилися витягувати свідомість чи щось, як, щось типу передсвідомість, так? Зі свиней. І завдяки цій штуці вони могли в людські тіла штучно створені її туди, як сказати, встромляти, так? Ну, типу, наповнювати ті тіла свідомістю і таким чином створювати штучних людей, і з них робили там корисних робітників, так? Найрізноманітніших. Але при цьому в цьому світі щось відбувається дивне, він, типу, як руйнується. Нам показують, наприклад, що продукти псуються щодень швидше, якось так. І головний герой – це професор, який працює в цій компанії, яка виробляє цих штучних людей. Але сюжету цієї серії я просто не зрозумів. Він... Тобто мені найцікавіша частина була саме от про цю штучну свідомість, так, і проблеми, пов'язані з цим. Але при цьому ця історія, та, вона не розкриває цю тему практично зовсім. Просто одна з головних героїнь цього оповідання, вона є такою штучною людиною, так? А наскільки я зрозумів ідею цієї серії, це що цей чоловік, він слабкий і не дуже, ну, недостатньо сміливий, щоб приймати рішення важливі в своєму житті, так? Ну і він через це поплатився, так? За те, що там відбулося. От, оце з одного боку спектру, так? Було кілька таких серій, які я не дуже зрозумів. А з іншого боку спектру були такі серії, які просто мене так налякали.
Вони в основному зачепили мене тим, що нам показують різні суспільства, так? Наприклад, є суспільство, де абсолютно повна відкритість всього, так? Люди постійно носять з собою пристрій, який все записує, все контролює, аж до твоїх біологічних показників. І нам показують історію про сім'ю, яка приїхала ззовні з такого міста, і там матір і дитина, дівчина-підліток. І вони приїхали, а ця жінка, так, матір, вона займається, ну, вона активістка, яка пропагує, типу, право на приватність людей, так, отаке. Ми, до речі, говорили на цю тему трохи, коли я рекомендував подкаст із творцем додатку Signal. Серія про це, але при цьому нам показують світ, у якому в цьому місті з повною відкритістю, по суті, є потужна пропаганда про терористів зовні, хоча насправді терористів немає, як я зрозумів. І ця серія дуже сильно мене налякала, тому що кожен крок, всі основні ключові події, які відбувалися, і я знав, що буде, так? От зараз буде оце, і це відбулось. А зараз буде оце, і це відбулось. Але незважаючи на це, мені ставало щораз страшніше. В основному через те, що я бачив аналогії з реальним світом. Що у нас, якщо нашу реальність довести до такого рівня, так, якщо продовжувати цим займатися, пропагувати відкритість і лякати людей там тероризмом чи коронавірусом, то можна створити таке суспільство. І воно мене лякає. І ще була інша серія теж на подібну тему. Про, по суті, теж про пропаганду. Там, коротше, утворилася наддержава з штатів Мексики і Канади. І в цій наддержаві відбувається, типу, політична боротьба. Це не можна назвати боротьбою, але тим не менш. Нам показують життя одного чоловіка, який працює на заводі, який насправді повністю автоматизований, і єдина причина, чому він там працює, це тому, що є закон, який не дозволяє компаніям, щоб на заводах не було зовсім людей, так, щоб було повністю автоматизовано. Вони зобов'язані залишати кілька робочих місць, і от він в такому місці працює. І чим він займається поза роботою, він дивиться телек. Ну і там ще цікава технологія, що, типу, реклама працює так, що ти купуєш штуку, яка робить проекцію там людини зазвичай, так, і ця людина тобі щось розповідає, так, ну як в рекламі. Ось, і там цікавий момент, що хлопці на роботі радять йому купити сир заради того, щоб отримати рекламний цей передавач, який проекціює дуже вродливу і сексуально привабливу жінку. Це теж до нашої теми, до речі. І тобто, їм пофіг на той сир, так? Вони його купують тільки заради того, щоб мати оцей рекламний пристрій. Теж такий абсурд, але це притаманно кіберпанку, так? Такі технології. І нам показують життя цього чоловіка, і він починає нервуватися і панікувати, тому що він помітив, що єдиний кандидат на типу виборах, так, там дійшло до того, що там тільки один кандидат від всіх людей, і тому він автоматично стає головним. Якось так. Якась така там політична система. Ну, тобто нам зразу показують, що це абсурд. Але в якомусь там інтерв'ю по телеку цей кандидат, та ж жінка, сказала, що, типу, треба всіх убити. Чи щось таке. Чи всіх інших убити. От така там фраза була. І він, коли це почув, він запанікував, типу, як вона могла таке сказати в прямому ефірі? Це ж скандал, це ж капець, це ж буде інший кандидат. Такі думки у нього почали з'являтися, він почав нервувати через це. А всім іншим було байдуже. Всі інші поводилися так, ніби цього не відбулось, або ніби це не мало значення, або ніби те, що вона говорила, має сенс. Ось таке. І, знову ж таки, ця серія мене дуже налякала, особливо своєю кінцівкою, тому що я просто от дивлюсь цю серію і дивлюсь у вікно, і я розумію, що у нас може відбутися абсолютно те саме. І мене це просто до висрачки налякало. А де можна подивитись я серіал? Я сподіваюся, що цього не буде. Я його дивився на Амазоні, але я знаю, що є український дубляж неофіційний, напевно. Ну, тобто його можна завантажити. Ага. Можливо, на Мегого, я не знаю. Коротше, дуже рекомендую. Дуже різні є серії, можна їх дивитись не по порядку. Наскільки я зрозумів, їх показували по телеку, але в тому порядку, в якому вони на стрімінгових сервісах, ну, типу, він інший, так? Ну, і насправді він не має значення, тому що серії не дуже пов'язані, і вони... Це різні історії, так? Їх можна дивитись незалежно. Дуже крута штука. Я після цього серіалу... Я сам Діка майже нічого не читав. Я починав читати Убік, потім закинув. Але зараз, після того, як я подивився цей серіал, я дуже хочу познайомитися з цим автором ближче. Угу.
Я бачу, що є на Гуртомі українською весь перший сезон. Там один сезон, наскільки я знаю. Ми не пропагуємо піратство, але... Але на Гуртомі є пс. Я дочитав щойно книжечку «Crow Pit & Pixels» Джейсона Шрайера. І вона українською мовою мені доступна була. Книжка мені сподобалась, переклад не дуже. Угу. Але не такий страшний, як «Відьмак» від «Клубу сімейного дозвілля». Тут є артефакти перекладу з російської, тут є речі типу, як половина підлоги. Чи... Ні, підлога країни. От, це, знаєш, класика ботів російських. Підлога країни? Що це значить? Ну, пол страни. О, пол страни переклали як підлога чи підлога вареника. Все, я зрозумів. Ось, і тут є такі речі, які абсолютно чітко вказують на те, що переклад було зроблено з російської мови та ще й Яндексом, угу, а не Гуглом. А ще тут непослідовний переклад, тому що геймпад з Г, але геймери з Г. Якісь імена і назви з Г, але потім бац і Спілберг, Гільєрмо Дель Торо. І мене коробить оця, ну, неоднорідність це, мови. Це, мабуть, так само шматке поредагували нормально, а шматке ні. Як в КСД. Та? Ну, ні, вона вся така. Вона вся така. Тут немає проблисків. Хоча, ну, загалом цей переклад прийнятний. Терміни не перебрехали, структура мовлення трошечки дивна, але читати було нормально. Я прочитав, ну, доволі швидко цю книжку. Не затинався, як було з «Відьмаком», і кричати не хотілося. Але все ж таки я би радив не купляти українську. Ну, це саботаж, це розумієш? Саботаж. Я досі впевнений, що ці перекладачі, вони роблять саботаж української українізації в Україні. Mm. Бо вони роблять отакий низькоякісний продукт. Але сама книжка класна. Це 10 розділів, які розповідають про створення відеоігор недавніх років. Там розповідається про ігри десь в межах з 11 по 16 роки. Mm-hmm. Кожний розділ розповідає про якусь одну гру. І я з цих ігор зібрав собі списочок того, в що я буду гратися. А в щось я вже граюсь. Наприклад, у третього «Відьмака». Там є історія про те, чому так довго переносили «Відьмака». І як влаштована структура створення ігор у компанії CD Projekt Red. Mm-hmm. Там є історія про те, чому не вийшов Star Wars 1313. Хоча це була дуже крута гра. Там розказують, як робили Shovel Knight, як створювався Pillars of Eternity, як вони збирали гроші на Kickstarter, як взагалі відбуваються оці процеси і в чому полягає диво релізу гри. Бо реально існує диво релізу гри, адже будь-яка гра цілком ймовірно може не бути зроблена до кінця. Це як народження через нової те, що... людини. Ну, так. Та. Може, не дуже гарна аналогія, але ти мене... Може зрозуміло. Не статися. Та. З багатьох причин. І ось це потрібно почитати для того, аби менше скиглити потім, що або перенесли гру, або вона вийшла забагована. Угу. Просто це допомагає зрозуміти, яка велетенська кількість страждань прихована за створенням відеоігор. І незрозуміло, навіщо люди так себе спалюють? Заради грошей? Та навряд чи. І зараз от вийшов Cyberpunk 2077, і я дивлюсь на те, що відбувається, і я розумію, що зараз у CD Projekt Red твориться. Угу. Який жах. Вони працювали 9 років і випустили проєкт, хотіли би зітхнути, а у них насправді зараз починається найважчий етап. Їм треба допиляти гру вже після релізу. І тут Новий рік, Різдво, купа всього, а це поляки, хоча компанія вже давно не етнічно польська, вона міжнародна, і у них мова комунікації англійська всередині компанії, але вони всі зараз потерпають. А ми такі сидимо, знаєш, жиром запливаємо і ниємо. Ну, а що тут мені глючить, оце от воно підвисає. Бісить. Але ця книжка Джейсона Шрайера «Crow Pit & Pixels», вона написана фаховим відеоігровим журналістом. Повністю все зібрано зі слів людей, які робили ігри. Тобто це не фантазії автора. Це абсолютно документальна література. Читається дуже легко, навіть попри не найкращий український переклад. Але і не найгірший. Угу. Отак. Я рекомендую. Дуже круто. Та, треба почитати.
Ну, англійською воно є і в цифрі доступно до придбання, тому це взагалі для тебе не мало би бути проблемою. І це дуже захопливе чтиво, яке наближає тебе до розуміння, як робляться ігри. Так. Добре, нам тепер уже точно треба закінчувати. Це був розкішний випуск, я в захваті. Я стоячи плескаю Ігорю, що він зважився на те, щоб ми два дні поспіль писали випуски і ще й це монтувати. Ну це грандіозно. А також я дякую нашим патронам, які заносять нам регулярно грошей. Всі молодці, а особливо відзначилися такі люди. Міша Глагола, Ден Полюха, Віталій просто, Діджей Карапуз, Олександр Стрюк, Андрій Тихан, Сергій Фазульянов, Марина Шило, Андрій Ємець, Торольчук, Юрій Жидецький, Мирослав, Володимир Федорко, Кирило Омельченко, Деволік, Сергій Межуєв, Ярослав Решетник, Сергій Скарбник, Маркіян Войтів, Артем Погуляйко, Олександр Греков, Іван Янковий та Ярослав Лісовський. Завдяки цим панам і паням ми маємо трошечки грошей на те, що нам хочеться. Так. Отак. Дуже дякуємо. Дякуємо. З вами були Олекса Мельник та Ігор Солодрай. Ви слухали 112-й випуск «Вмістожера» – слово току про здорове споживання в місті. Сьогодні був дуже крутий випуск, за що дякую Ігорю. А я тобі, Олексо, дякую за те, що придумуєш такі теми прикольні. Та-та-та. І маєш таке насичене життя, і купу ігор проходиш, і в тебе метод, і взагалі. Це прикольно. Я якось інколи, коли ми з тобою говоримо, інколи думаю, блін, в мене якесь нудне життя, типу, в мене так мало всього відбувається. Може, ти просто не такий вразливий, як я, бо я ж драматизую Може все. Бути. Може бути. У мене шекспірівське сприйняття. Ага. Ну що, па-па. Па-па. Я записую і зберігаю на твердий диск. А воно ж потребує, а воно потребує одночасно записувати гру з інтернету. І просто гальмує запис з мікрофона. Капець. Ну добре, думаю, ну та хто тобі винен? В тебе застарілий комп, немає там цього, як воно називається, масив із SSD, так? Нема. Ну, я потерпів, як кожен ПК-гравець, я просто терпів. Ну, терпець тебе шліфує, так? Це такі єврейські, чи як вони, єгипетські раби, знаєш, вони жили і терпіли. От так пекарі і терплять. Я дотерпів, запускаю гру, і в мене звук іде в праву колонку. Я хотів жінці показати звук в комп'ютерній грі. Значить, звук іде в праву колонку. Ну що за фігня? Та ж вчора йшов в обидві. Як так? Я туди-сюди думаю. Ну та напевно це збій програмний. Я, значить, йду, перезапускаю драйвер. Драйвер мені каже, а у вас п'ятиканальний звук. З якого, сука, перелякує, якщо в мене завжди було дві колонки? І він мені виводить якось так, що як коли я запускаю тест ліву-праву колонку, то звук, який мав іти на ліву колонку, він все одно йде в правій. Але тихіше. Так, я зрозумів. А коли... Ну, щось зламалося. Що? І я сижу, і, типу, я гратись, я навіть не гратись, я хотів просто подивитись, чи є українська мова, бо я чекаю на вихід цього українізатора на консолі, і там я пообіцяв за повну ціну на той момент купити гру. І я такий лажу тут вже... Почав фізично перебирати кабелі, там, ну що ж тут, ну чому так все складно? Зрештою, потім я так і не зрозумів, що я зробив, але звук з'явився, але мені вже нахер та гра не потрібна, я вже не хочу гратися, і мені взагалі треба займатися іншими справами. Але час пішов, я спалив кавалок життя на те, щоб розібратися з проблемами, які можна було не робити. Так, яких могло не бути.
Ну, бачиш, тут уже... Але все одно мені пекарі кажуть, що от ти вигадуєш, це все дурниці, ніяких цих проблем нема, насправді ти собі один раз налаштовуєш, і воно все працює. Олексо, я знаю цей, навіть ще радикальніших людей, всяких лінуксоїдів, які кажуть, що там полізти в вихідний код якоїсь штуки і щось там поправити, щоб в тебе працювало так, як ти хочеш, це типу норм. Я компілював ядро Лінукса, я знаю це, але нахера? Ну та, ну типу ти не хочеш це робити весь час, ти можеш, але... Якщо я користувач, я хочу, щоб... я хочу не пізнавати принцип влаштування комп'ютера, так? Я розумію це поривання, але воно... Ну, напевно, для чогось потрібне. Ну, якщо це стає перешкодою, коли ти просто то та. Користувач, якщо тобі треба запускати програми, і вони мали би виконувати функції якісь, то не має бути цих проблем. Оце пропізнання, воно має йти зсередини, а не ставати мені завадою на шляху до отримання того, чого я хочу. Бо комп'ютер кориться мені, а не я обслуговую комп'ютер. Це мій слуга, це мій раб, якого можна абсолютно точно з етичного погляду використовувати усяко, як мені заманеться. Але він мені каже, що ні, це я тебе використовую для того, щоб ти мене налагодив. Що? Ну це зараз глобальна проблема, типу. Програмне забезпечення, на жаль, сьогодні дуже погане. Ні, це не проблема. Якщо загально ти робиш на комп'ютері день у день одну й ту саму функцію, в тебе, а вже ж буде все налаштовано. І в тебе не мало би... Хоча в мене все одно виникають глюки навіть в тій програмі, в якій я нічого не міняю. Нічого не переналаштовую, але хопа, і глюк. Та, буває. Як він стався? Біс його знає. Ну, сьогодні такі спалахи на сонці. Ой. Добре. Добре. Поїхали. Давай по плану. Спочатку, так. У нас... А! Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте 112-й випуск «Вмістожера» – словотоку про здорове споживання вмістів.